Чемпіон світу за версією WBO у другій напівсередній вазі Теренс Кроуфорд заявив, що готовий до того, щоб вийти в ринг проти чемпіона світу за версією IBF Ерола Спенса. Правда, для цього слід постаратися його промоутеру Бобу Аруму та домовитися з Елом Хеймоном, що займається справами Ерола. Чи не забігає вперед Кроуфорд, заглядаючи за спину Аміра Хана, з яким 20 квітня і проведе поєдинок на Madison Square Garden. Принаймні, заява Кроуфорда лунає дуже впевнено. Я готовий до поєдинку проти всіх топових боксерів Welterweight. Правда, зараз я повністю сфокусований на поєдинку проти Амір Хана, проте, якщо у мене з'явиться можливість для таких двобоїв, то я не відмовлюся. Я хочу бою проти Ерола. Це моє особисте бажання довести всім, що я кращий боксер в другій напівсередній вазі. Якщо Арум і Хеймон зможуть вирішити всі фінансові та організаційні питання, цей бій обов'язково відбудеться. Чемпіон світу за версією WBO в напівважкій вазі Сергій Ковальов заявив про своє бажання провести обов'язковий захист свого титулу проти претендента Ентоні Ярда в своєму рідному Челябінську, де вже на 1 червня зарезервована льодова арена «Трактор». Однак не все так просто. Промоутеру Сергія Кеті Дула поки що не вдалося досягти розуміння в переговорах з промоутером Ярда Френком Уорреном. Тому вона і запросила у керівництво Всесвітньої боксерської організації проведення торгів на право організації цього поєдинку. Справа в тому, що Уоррен і сам не проти організувати бій Ярда проти Ковальова в Англії і отримати основний прибуток від цього гешефту. За попередньою інформацією, торги відбудуться 8 квітня. Згідно правил, Ярд отримає 25% від призового фонду при умові, якщо бій відбудеться або в Росії, або США, тобто за правилами організації на батьківщині чемпіона або в країні його проживання, і 20%, якщо бій пройде в будь-якій іншій країні. Чемпіон світу за версією WBA у другій середній вазі Калум Сміт проведе поєдинок 1 червня в Нью-Йорку в андеркарті бою чемпіона світу за версіями WBA Super, IBF і WBO важкій вазі Ентоні Джошуа проти Джареда Міллера. Промоутер Калума Едді Хірн прокоментував бій свого підопічного таким чином. Багато розмов про Велику Британію та Америку, але для Калума Сміта є великі двобої лише в Америці. Є такі боксери, як Канело, Головкін, Хуліо Сезар Чавес-молодший, Денні Джейкобс, тому бій 1 червня і буде тою підготовкою до подальших двобоїв. У нього є можливість провести бій у Великобританії на пар-пер-в'ю, але потенційні бої в Америці набагато перевершують навіть ці платні трансляції. І варто відзначити, що останнім часом вже кілька провідних британських боксерів уклали контракти з американськими телеканалами, і все частіше вони вважають за краще проведення поєдинків в США, аніж у себе на батьківщині. Тренер і коментатор боксу Теді Атлас, розмірковуючи про сьогоднішній стан справ хевівейт, заявив: ось коли Дон Кінг контролював важку вагу, він хоча б був спроможний організувати хоч якісь двобої. А що ми маємо зараз? Протистояння Топ Ранк з ESPN та Едді Хірна з DAZN, де навколо них крутиться PBC Ейла Хеймона. І це все схоже на ігри дітей, де кожен сидить у своїй пісочниці і не хоче гратися з іншими. Керівництво Всесвітньої боксерської асоціації санкціонувало проведення промоутерського аукціону на право стати організатором поєдинку володаря звичайного титулу чемпіона світу в хевівейт Мануеля Чара і володаря титулу тимчасового чемпіона Тревора Брайана. Торги відбудуться 12 квітня. Згідно з контрактом, Чар отримає 75% від призового фонду. Кріс Юбенк приїхав у Сан-Франциско до колишнього тренера Андрю Уорда Верджіла Хантера, щоб провести з ним двотижневу тренувальну сесію для розуміння, а чи зможуть вони працювати разом і далі. Нагадаємо, що Хантер працював з такими бійцями, як Амір Хан, Альфредо Ангуло, Чес Візерспун, Деметріос Андраде, Андре Берто, Абнер Марес і багато інших славних боксерів. Також нагадаємо, що колишнім тренером Кріса був один з тренерів Mayweather Boxing Gym Нейт Васкес, з яким він працював для бою проти Джеймса Дегейла.